Олег Ляшко, Радикальна партія. У мене питання до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Шановний пане прем'єр-міністр, 20 вересня голова «Укрзалізниці» Бальчун зробив заяву про те, що вчергове збирається піднімати тарифи на залізничні перевезення. Хочу нагадати, що впродовж останнього року двічі піднімалися тарифи на вантажні перевезення залізниці. Водночас ми знаємо, що Мінінфраструктури видало наказ, яким зробили майже 50% знижки на транзитні вантажі, у тому числі для росіян. У мене питання, чому національному виробнику тарифи на грузові вантажні перевезення піднімають, а росіянам знижують? Чому національний виробник дискримінується порівняно із транзистерами? Крім того, треба розуміти, що будь-які підвищення тарифів лягатимуть кінцевому на витрати споживачів, на збільшення цін. Я вимагаю від вас руки геть від національного виробника. Шановний Олег Валерійович, дякую за ваше запитання. Що стосується національного виробника? Хочу підкреслити, що для уряду є надзвичайно важливим пріоритетом створити абсолютно нормальні конкурентні умови, в яких національний виробник, який формує національний продукт, мав можливості робити це конкурентно на внутрішніх ринках, на внутрішньому ринку і на зовнішніх ринках. Тому сьогодні ми працюємо над тим, щоб сформувати абсолютно правильний підхід щодо не тільки тарифів на перевезення для національного виробника, а залізницю, а й портові збори, і рентні платежі. Ми маємо подивитись по всім сферам, по всім секторам економіки, де ми знаходимося сьогодні по відношенню до наших конкурентів у світі. Тому от нещодавно була у мене зустріч з українськими металургами. Ви знаєте, є питання, які потрібно вирішити і на рівні уряду, і, можливо, на рівні парламенту, і ми будемо звертатись до парламенту з тим, щоб створити нормальні умови. І оплата на перевезення, тариф на перевезення залізницею, і портові збори, і рентні платежі, і можливість незалежного постачання виробникам енергоресурсів. Ці всі питання дадуть можливість національному виробнику стати конкурентноздатним. Тому це один із наших пріоритетів. Я думаю, що ми найближчим часом вийдемо на відповідні рішення. Що стосується транзитних платежів, згоден з тим, що треба подивитись на те, яким чином ми зараз виглядаємо по відношенню до інших країн, але безумовно, що давати переваги, будь-які переваги для країни-агресора є неприпустимо. Я передам слово міністру інфраструктури, він прокоментує рішення міністерства. Дякую. Вельмишановний Олеже Валерійовичу, я хотів вам коротко доповісти, що насправді єдине завдання, яке стоїть перед паном Бальчуном як керівником «Укрзалізниці», це очищення від корупції і ефективність роботи самої «Укрзалізниці». Про підвищення тарифів мови точно не йде, я думаю, що це просто були труднощі перекладу насправді. По ситуації з 50-відсотковою знижкою на портові збори. Україна зараз є вкрай неконкурентною. Кожного року ми втрачаємо транзит на 50% і більше. Саме тому урядом було прийнято рішення ще в минулому році, а в цьому році воно продовжене, про встановлення 50-відсоткової знижки на транзит для всіх, для того, щоб повернути інвестиції в інфраструктурну галузь України. Україна зараз послідовно здійснює кроки по шовковому шляху, по напрямку транзиту вантажів з ЄС в Китай, в країни Перської затоки. Без конкурентної ціни ми нічого не зможемо зробити. Водночас, задля захисту національного товаровиробника, ми спільно з Міжнародною фінансовою корпорацією, Світовим банком розробляємо нову методику нарахування портових тарифів і зборів, щоб українські порти були конкурентно здатні на Чорноморському басейні. Це передбачає рівень Констанци або менше. Таким чином, я думаю, що до кінця року ми цю ситуацію врегулюємо і жодні інтереси не будуть зачіплені. Дякую. Дякую.